Мітап – німецько-українські зустрічі молоді. Програма, мета якої – інтенсифікувати відносини з Україною, відтак надати підтримку молодим людям з Німеччини та України з активною позицією за демократичні цінності та й взагалі підтримати порозуміння між народами. Основною складовою таких зустрічей є спільна робота над окремими проектами у різних сферах. Один із них – українсько-німецька мовна майстерня, що й відбулась на Закарпатті також завдяки соціальній програмі. Це українсько-німецька мовна майстерня. Вона називається «Е та Ї». «Е» – це німецька літера з двома крапками, «Ї» – це українська. Тобто навіть у назві в нас же говориться про культурний обмін, про щось спільне між Німеччиною та Україною. Вже існує програма підтримки для німецько-українських зустрічей молоді, але тут вперше ми зробили проєкт, який про мову, про вивчення мову, вивчення німецьку мову і так само про вивчення українську мову. Хуське нижнє селище на 2 тижні перетворилося на культурний осередок з вивчення мови двох країн та народів. Німці і українці вчилися насамперед один у одного, а також створювали інтерактивні матеріали, з допомогою яких інші могли б у цікавий спосіб дізнатися про обидві культури та зацікавитися вивченням мов. Ми знаємо, що є і більш таких німців, дати їм можливість навчати з української мови, спілкувати. Головною нашою ціллю було створити простір, де люди, які цікавляться іноземними мовами, а тут, власне, українською та німецькою, могли б бути в такому середовищі, щоб вільно нею спілкуватися з носіями мови. Іноземців з країни Центральної Європи та співвітчизників із багатьох міст нашої держави, таких як Львів, Донецьк, Харків, Чернівці, Рівне та Львів, тут зустріли радо. І для мене, як німець, тут дуже цікаво життя у селі. Дуже активні люди тут, є команда для волейбол, є музей, є сіроварня, є нові гості, дім для гостей і так далі. І гарні гори, ми ходили в похід, і так, свіже повітря, мені дуже подобається тут. Власне, мовний табір такого формату у селиському хостелі проведено вперше. Дана група, вона цікава чим? Тим, що ми, як нижнє селище, дуже мало в цьому беремо участь. Вони, практично, вони живуть у нас, вони дізнаються про нижнє селище, але ми не вмішуємось в те, що вони роблять. Бо зазвичай групи, котрі приїжджають, то це або ми робимо якісь майстер-класи, або для нас роблять якісь майстер-класи, це нам цікаво. Але нам цікаві і такі групи, ніби ми не беремо участь, але все одно ця інтеграція, вона проходить. На презентації результатів проекту можна було побачити різноманітні так звані об'єкти вивчення іноземної мови, створені учасниками. Інтерактивні ігри, листівки, постери тощо, що розраховані таки на візуальне сприйняття мови. Вже наступного року проект матиме продовження.